Добрый день. Ми знаходимося в Ксаверки. Тягаємо коропа. Ми тягаємо коропа. Наверно, кіла 5, а може і менший. Ми не знаємо, тягаємо коропа. Льоха, завідуй мовча, блін. Так, Льоха! Я тобі казав, поїхали з нами. Не захотів, блін. Не віддать тобі, Льоха, коропа. Дивись, як у нього, дивись, братан, не дивись. Красивий. Не бачиш він? Підходимо, ми бачимо спину, але ми в капеті поки не можемо. Питаємося, заморочимо йому голову. Питаємося. Треба ж його заморочити. І бем мозги вже. Ми вже минут 15 його морочимо йому голову. Не можемо витягнути. Що робить, блін? Тягає. Ми бочину бачили, а голову ще ні. Ні, бугра треба. Сразу, щоб хтось бугром поміг. Хтось побачите, сразу бугром помагайте. Вже сина, 4 кілати сама сила в ніж. Так, я не знаю, скільки, ну, блядь, більше трохи. Оп, твою мать, машина яка. Є, держиш? Так, тікай. Льошка, не треба, не страдай. Давай до Льошки. Не страдай, не треба. Не треба, він час уйде і так вдома. Все, взяли. Скопив, так? Сірий, ну давай потихеньку отаку, от ту розробу. Візьмете 2 баграма. Давай, чувак. За багрета, все. Давай, я держу, давай. Багра дай сьогодні. Давай. Руки забираємо. Тянемо, рубаємо. Льоха! Ти не дома на дивані, чувак, блядь. Знімай, блядь, що ти знімаєш, блядь? Знімай. Тихо, не горуй, блядь. Не горуй. Забери руками. Не горуй. Тікай. Їзди. Чувак, давай, блядь. Льоска, держи. Я вже нахуй нікуди не дивився, вже йому хтось добре. Вже йому своє дмакав, блін. Руками. Бери, рубай. Давай, бий, в ту сторону, бий. Тут тура хай б'є. Ось там хай б'є теж, біля тебе хай б'є. А ну дай причусь. Хай бок іде. Бачиш, кинь. Бий сюди. Ось не там бій, Серега. Тут. Дивись, щоб не зачепив його. Ломом, щоб його не кидав. З лівої сторони бий. З лівої бий. Давай. Бий донизу. Ні, не ламай, бий. Просто бий. Пробивай. Бий, роби отверстие. Роби. Це буде відеоролик, блядь, ми його знімемо, блядь. В Ютубі закинете. І ми вас знайдемо потім. Ми в РМЗ закинемо, блядь. Хай Люха, блядь, охуєває вдома, блядь. Я йому, блядь, казав, зла жінки хороші топтать, блядь. Змінив цю лопатку, блядь, лучше. Давай, Сір, давай. Боку той бий. Давай. Хай той бок б'є. Тікай руки. Блядь, що ти робиш, баблан, блядь? Тихо. Ти ёбнутий, ти що, блядь, дубі? Ти ж дурив, блядь, чувак, блядь. Разом з багром, блядь, ушло, нахуй. Казала тобі людина, не роби такої хуйні. Гор появився, бери його. Блядь, що ти тебе так маленький, блядь? Сіра, блядь. Доби! Тихо. Є бугор, так? Є короб? Є. Є, блядь. Він то є. Діма, бери, доби. Давай. Щас, держи.